А чи на часі кіно? Вау, і всі кажуть, ух, як дорого, як багато. Ну, я скачаю десь там, подивлюся на піратському сайті. Ну, з Коваля ніхто не поїде в Луцьк в кіно. Мали зняти також сімейну кінокомедію в Луцьку. До речі, Луцький замок найменш підходить для зйомки. Те, що варто знімати, його може не дивитися глядач. Це не тільки війна бомбами і кулями, да, це війна інформацією. Українське кіно виглядає круто. Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні в ефірі 12-го каналу Сергій Шараєвський, волинський відомий режисер, голова Волинської кінокомісії. Сергій, вітаю в студії. Привіт. Власне, будемо сьогодні говорити про кіно. От, власне, про кіно перше питання і поставлю. А чи на часі кіно? Чи на часі знімати кіно? Чи на часі дивитися кіно? Війна в Україні? Да, дуже складне питання. Ну, звісно, я як кіношник, людина зацікавлена, скажу, кіно на часі, само собою, але ми розуміємо, що в нас іде війна, і нам треба переоцінювати якісь цінності, зважувати, і мабуть, кіно потрібне, але, мабуть, не всі жанри потрібні, чи не всі жанри ми можемо зараз знімати, чи не всі теми можемо брати, ну, тому відповідь така неоднозначна. Кіно, звісно, якщо брати досвід взагалі в історії всіх воїн і сучасної війни, це не тільки війна бомбами і кулями, да, це війна інформацією. Тому кіно як засіб пропаганди, засіб популяризації певних думок, ідей, воно повинно бути використане. Наші вороги це дуже активно використовують, чомусь вкладають туди мільйони. Ми програємо цю війну, і тому в кіно в нас не вкладається, воно більше знімається на власному ентузіазмі. Якби ось таке кіно, яке б піднімало би дух, яке б мотивувало би ставати на захист батьківщини, я думаю, воно потрібне. Угу. Все-таки ми говоримо про кіно документальне чи художнє? Про будь-яке кіно. Я думаю, будь-яке кіно. Документальне воно не є таке високобюджетне, воно ніколи не зупиниться в своєму якби, розвитку, і воно ніколи не перестане зніматися, а якраз ігрове або художнє кіно, з ним складніше, тому що воно високобюджетне, воно потребує коштів для того, щоб воно було якісне, але воно, звісно, ну, набагато якби вище, потужніше, воно може досягнути набагато більшої кількості глядачів, якщо якісно зроблено. Воно може бути хорошим рупором і таким адвокатом України за кордоном. Тому саме оце кіно, воно теж важливе. Угу. Ну, Другу світову, давай згадаємо. Да? З обох сторін протистояння стояли потужні режисери, які знімали потужне кіно. Пропагандистське кіно. В Другу світову не було соцмереж. Це була, напевно, єдиний... Звісно. Ну, були ж газети, було радіо, так? І це все теж вкладалось. Були листівки, які розкидалися, там такий собі телеграм народний. Але, ну, ці засоби, вони використовувались. Ми говоримо про кіно, як про один із елементів, мабуть, взагалі медіа і інформаційної цієї складової інформаційної війни. Тому я думаю, що воно важливо. Воно ж не вмерло, воно залишається, і зараз воно в розквіті, ну, якщо в світових масштабах дивитися на кіно. Давай познайомимо більше глядачів з, можливо, хтось не знає, з тою організацією, яку ти наразі очолюєш, Волинська кінокомісія. Можливо, хтось взагалі вперше почув цю назву. Що це за організація, що вона робить і для чого вона взагалі потрібна? Я теж, коли вперше почув назву кінокомісія, то якось мені було дивно, що ж комісує це? Не ти її придумав. Кінокомісія? Ні, це не я придумав, і це не в Україні придумали, це міжнародна практика, Film Commission. Це організація так називається. В кіно воно якби воно має теж свої ніші, воно має свої якби такі прошарки, да, є там своя каста продюсерів, є режисери, є, наприклад, дистриб'юція кіно, да, розповсюдження, там є цілі асоціації сценаристів, а є такі організації, вони зазвичай місцеві, вони локального формату, які представляють ту чи іншу місцевість, можливо, навіть країну, можливо, місто, може навіть і село є
є такі випадки, представляють для кіно. Тобто вони, по-перше, надають якби можливість кінопродюсерам, кінорежисерам потрапити в їхню місцевість і скористатися тим місцевим колоритом, якимись місцевими там архітектурними спорудами, локаціями для того, щоб відзняти кіно, щоб їхня місцевість потрапила в кіно. З іншого боку, вони допомагають вже існуюче кіно робити популярне в своїй місцевості. Тому що, ну, наприклад, компанія зніме фільм, і вона хоче, щоб його подивилися скрізь, наприклад, на всій території України. Яким чином волинський глядач захоче дивитися фільм, там, наприклад, якщо в ньому фігурує там Харків, Київ, Житомир. От якраз ми тут існуємо для того, щоб це популяризувати, щоб зробити творчу зустріч з знімальною групою, там, з акторами, щоб це бути контактом із засобами масової інформації. Тобто притягнути українське кіно саме в нашу місцевість. Ми працюємо якраз на території Волинської області, в основному більше там, де існують кінотеатри. На щастя, в Луцьку їх досить багато, тому якби вже не один захід ми проводили і привозили сюди не один раз теж і продюсерів, і режисерів, акторів, знайомили їх з Волинню. Звісно, розповідаємо, що Волинь найкраща на всій планеті цій, тому ну, в них немає причини нам не вірити. Тобто, якщо так дуже спрощувати, то ви такі собі посередники між Волинню і кіном, так, якщо дуже так, просто казати. Між Волинню і кіновиробництвом, так, скажемо. Ну, якщо друга частина діяльності мені більш-менш знайома, тобто це ви тільки з того, що пам'ятаю, привозили Довбуша до прем'єрний показ. Ну, так, ну, ми привозили, ми допомагали організовувати. Мій карпатський місці, дідусь, так, теж так була ваша робота. От, власне, зараз в травні буде «Будинок слова», нескінченний роман. Зараз про нього ще поговоримо. Тобто це ніби як на очах глядачів. Але от мене зацікавила перша частина, коли ви популяризуєте Волинь перед виробниками кіно. Вдається? І що саме цікавить на Волині кіношників? А, ну, з першою частиною, звісно, більше проблем, тому що вона вимагає більше коштів. Бо зазвичай, коли кіно хтось привозить сюди, то це вже готовий продукт. В самих продюсерів можуть бути якісь там частина коштів. Можливо, ми так організовуємо, що просто генеруємо місцеві ресурси і не треба багато вкладання, а просто допомогти організувати, скоординувати всю роботу. А в плані тому, щоб представити наш регіон для кінопродюсерів, тут же складніше, тому що тут потрібно зробити, наприклад, ну, локейшн, да? Тобто об'їздити цікаві локації, це значить витрати на пальне, відрядження, треба сфотографувати, зняти відео, поробити якісь, можливо, короткі маленькі ролики, можливо, один великий ролик, який би презентував саме з такої кіношної сторони нашу область. Тому що якісь там архітектурні пам'ятки – це не геть те, що цікавлять, що цікавить ну, будь-якого режисера. Тому що коли він приїжджає, да, в нього є своє бачення, своє уявлення, що він хоче. Вже чимось, да, можливо, йому треба там якесь село. Да, але це село, воно повинно відповідати там 50-м рокам. Там, чи потрібно якісь там руїни, або потрібно йому там ліси, чи річка. І саме от конкретно якась от такий от пляж, от такий камінь, от така вода. Але це дуже такі якісь конкретні. Да, це конкретні, специфічно, ну, але в нас є свої переваги. Да? В нас, наприклад, є ліси. Але ліси ж різні є. І в тих самих лісах є ж свої певні локації. Да? Там ліс біля річки, його ж можна сфотографувати, його можна зробити відео, показати, який туди доїзд, і це презентувати. Ось цим ми займалися. Декілька разів я пробував, подавав, ну, скажімо так, з обл нашою радою пробували там податися в бюджет, на фінансування. Це ще до війни, до повномасштабного вторгнення було. І кожен раз воно було не на часі. Ну, там ціна питання було там 200-300 тисяч гривень. Це, ну, дуже великі гроші, я розумію, масштабом бюджету. Але, ну, і ці кошти ми не змогли отримати. Так, поки ми не зробили такий тур для того, щоб зробити зйомку, цей, ну, створити фото і відео локації наші. Тобто, звісно, було б добре. Презентацію Волині. Да, презентацію Волині. Звісно, добре було б мати, наприклад, сайт, зробити якусь поліграфію,
кінематографію або хоча б заготовки. Тому що дуже часто, ну, ми як представники кінокомісії, ми спокійно потрапляємо на світові кінофестивалі. Завжди для нас є майданчики. Наприклад, в Каннах, ну, дуже часто наші є представники. І якщо там, ну, в час війни я не можу їхати, да, але хтось там з наших жінок, хто представляє всю Українську асоціацію, він може бути там. І вони беруть матеріали наші. У нас є стенд. Угу. Да? А що ми про Волинь покажемо, коли нема що показати? От, буквально немає навіть що дати, ніяких, ну, ніякої літератури, ніякого відео, нічого. А давай, от, можливо, зімпровізуємо. Я розумію, що кожен кіношник хоче щось своє, як ти вже сказав, але от назви, будь ласка, локації на Волині, будь-які, природні, архітектурні, я не знаю, там, можливо, навіть, як ти кажеш, село, де, яке могло би потенційно зацікавити кіновиробництво? Ну, можливо, тут, недооцінені або неочевидні, да, ну, бо тут, всі знають Луцький замок, да, чи, да, там, чи, до речі, Луцький замок найменш підходить для зйомки. Тому що навколо базар і будинки, так? Навколо базар, навколо будинки, сам замок, він же ж теж перебудовувався. І от яку епоху там знімати? Ну, власне, так. Да, тобто лише та, що остання є, да? Да, або кусочок там. Наприклад, ми теж перед самим повномасштабним вторгненням ми з Одеської кіностудії готувалися до зйомок, вже готувалися до зйомок такого невеликого ролика, тизера до художнього фільму про з'їзд монархів, да, про Вітовта. Ми хотіли зробити такий презентаційний ролик невеликий, був сценарій, був вже режисер, був оператор, ми з ними вже тут працювали. Я зводив художника по костюмах, тут зустрічались там декоратора з усіма. Ми були і, наприклад, що їх цікавило, да, ми обдивилися замок, обдивилися все і вибрали локацію підземелля. Тому що підземелля, воно велике, да, воно досить широке, об'ємне, і воно не має якоїсь такої там чіткої форми, яка би видавала, що це щось не підземелля замку? Да, підземелля костелом. Під костелом, да. Там дуже добре міг бути там якийсь палац всередині. От, от, наприклад, там з такої точки зору. Старе і понищене. Якраз добре, старе, воно декорується трішки, ага. Ну, і для кіно це прекрасно. От ми розглядали там коридори, наприклад, ці тунелі, як коридори, там може бути якось монастиря чи замку. Да, ну, глядач ж не знає, що це знято там, наприклад. Да, буде виглядати, що це як в якомусь там замку, чи в Ватикан ми, наприклад, хотіли там знімати от в таких коридорах. Так, дивилися ж природу, там зустрічалися з тими, хто коней має, хотіли, ну там, з коней. Ну, хотіли, звісно, використовувати площу перед замком, вона би більш-менше підійшла, ну там, люди би попрацювали, щоб графікою трішки замалювати, там, прибрати, зробити, замалювати, да. Це, оце як варіант, наприклад, да? Замок не підходить, а підземелля підходить. З того, що от я, наприклад, сам знімав, да, мені подобається в Киселині ці руїни, костелу, храму, да, воно на краю села, навколо ліс, воно таке, ну, куди не знімає, воно, ну, туди нічого не лізе сучасного, і дуже мінімально треба щось робити, з точки зору історичного кіно, це дуже, дуже прикольно, це дуже може бути класно. Палац в Олиці теж може бути, якщо туди пластикових розеток не напхають, коли там закінчимо війну, будуть ремонти продовжувати. Ну, я просив, я говорив, що хоча б одну кімнату там, одну залу зробіть таку, щоб вона виглядала під той час, під ту епоху, щоб там не було жалюзів, пластикових вікон там і тому подібного. Наприклад, от ми, нам треба було зняти кабінет 60-ті роки. Це виявляється дуже складно, зняти кабінет 60-ті роки. Тому що навіть якщо в нас є десь якісь такі там зали, будинку культури, приблизно щось, ну, архітектура тої епохи там радянської, да, то там вже є вагонка обов'язково, там вже є пластикові вікна, там можуть бути сучасні батареї, там і меблі вже не такі. Ну, меблі простіше, виніс, приніс свої, а вікна, ну, дуже складно, да, пластикові. Да. Тому, ну, ми виходили, наприклад, ми знімали там в музеї краєзнавчому. Один із кабінетів
кабінетів, ми повністю розібрали, занесли вже меблі, які нам потрібно, там вікна задекорували шторами, щоб мінімально було видно, що там вони десь трішки не такі, і все, розетки вже, графіку ну, теж замалювали. Це вже, щоб глядачі розуміли, що скажи, що саме ви знімали, тому що це да, стало цікаво. Це ми знімали, ну я працюю, ми вже декілька років працюємо над фільмом, це документальний фільм про репресії над протестантами в часи Радянського Союзу. Просто в тому фільмі будуть такі ігрові вставки, тому ми знімали маленькі художні фільми. І три хвилини короткометражі. Фільм готується. Да, фільм, ну ми вже, ну, вже на фінальному етапі, ну такий передфінальний етап. Це документальний фільм. Да, документальний фільм. Він не простий, тому що ми перші, хто взявся за таку тему. І це така, не так багато істориків, які досліджували. Не для всіх цю очевидна тему. Тема, так. Да, не для всіх очевидна, але ми хочемо зробити і популярною, хочемо, щоб ну, глядачі всієї України могли побачити. І коли і де його можна буде побачити? Мені страшно зараз говорити якісь плани, тому що ми планували і вже йшли на завершення зйомок в на початку 22-го року. У нас був план на ну, до літа 22-го року вже видати фільм. Ми робили останні зйомки там якраз взимку. Ще залишалося декілька істориків зняти. Це не проблема. Там одна поїздка, всі зняли. А почалось повномасштабне вторгнення. Ми на півроку просто взагалі вилетіли з зйомок. Ми нічого не знімали, волонтерство там все інше. Потім на осінь в кінці 22-го ми трішки спромоглися відзняти. Там ще одна сцена у нас була. Ми її відзняли, цю сцену. І вперлися в те, що коштів вже немає. Mm-hmm. Ну, в час іде, кошти витратилися. За той час підзбирали коштів, назбирали коштів, виникла інша проблема. Історики, з якими ми домовлялись, вони роз'їхалися. До теми фільму, який ми вже сьогодні згадували, в травні, якщо я не помиляюсь, саме 9 числа, та? Буде так, 9 прем'єра. Травня. Фільму «Будинок, слово, нескінченний роман». Так. Це фільм, який стосується, який розповідає, на, ну взагалі, знятий на тему розстріляного відродження. Так. Це про, власне, будинок в Харкові, де радянська влада зібрала письменників, аби вони творили на благо партії і народу. Будинок у вигляді букви «С», якщо зверху дивитися. Розкажи більше про фільм і про те, що саме буде, які активності будуть в нас в Луцьку в зв'язку з цим, з прем'єрою цього фільму. Фільм знімає компанія Fresh Production, це мої друзі там здавна, ми як кінокомісія, ми з ними постійно працюємо. І їхні фільми ми перші представляли, і в них був фільм, документальний фільм «Будинок слова». А, це вони ж зняли так, цей фільм? Так, вони зняли, так. І ми цей фільм теж представляли тут на Волині, тоді, коли він виходив, це декілька років тому, 4, здається. Хороший, цікавий фільм, і в них тоді зародилася ідея, щоб з документального фільму зробили художній вже фільм. І от вони прийшли до того, Тарас Томенко – режисер, і ось вони теж довго його знімали, це, ну, теж була така довга історія, але вони зняли фільм, коли почалось повномасштабне вторгнення, по суті, вже там практично був завершений, вони вже його обкатували на різних фестивалях міжнародних, він зібрав багато нагород по світу, і ось довго відкладався теж показ тут в Україні, ну, по причині, що війна, обстріли, тривоги, в кінотеатри ніхто не йшов. Зараз більш-менш є шанс, ми вже не можна, якби, ну, фільми, щоб залежувалися, якось більш-менш все функціонує, то можна вже починати. І от вирішила на 9 травня стартувати, а 13 травня – це день смерті Хвильового, день самогубства Хвильового. Хочу також зробити всеукраїнський флешмоб, щоб глядачі приходили з книгами українських письменників будь-яких, будь-якого періоду, будь-якої епохи, чи старих, чи нових, і могли цю книгу пожертвувати на потреби. Зараз вирішується якраз, чи це буде для військових, чи це буде на бібліотеки на Сході, там, де, ну, де потребують українську літературу, саме україномовну. Тому буде якраз під час показу фільму буде відбуватися такий флешмоб. Ми, як кінокомісія, ми офіційні партнери тут на Волині представляємо цей фільм, і теж 13 числа плануємо мати творчу зустріч. Це в мультиплексі, в кінотеатрі «Промінь» приїде один з акторів до нас. Вони так по всій Україні роз'їдуться.
Ти сказав, що фільм знятий до війни ще був, цей «Будинок слова», власне, і якщо не помиляюся, кожного разу, коли виходить якийсь фільм, зараз от прем'єра, фільму всі кажуть, знятий до війни, знятий до війни. Mm-hmm. А зараз що, знімається в Україні? З художніх фільмів? Ну, звісно, знімається. Що знімається, просто немає таких вже масштабів, тому що є складність у всьому. Складність в організації зйомок, складність там в зйомках дроном, наприклад, да, складність в тому, що дуже багато ну, такого кіноперсоналу, кіноакторів в індустрії, вони воюють. Вони на фронті, тому ну не просто їх видьорвати. Зараз там, чекає, як і в демографії яма, так само і в кіновиробництві буде. Так, на жаль, є втрати фільмів серед спеціалістів, серед акторів. Ну, це ми маємо. І не просто це організовувати. Тому щось такого дуже великомасштабного, мабуть, немає. Ну, ні, звісно, є. Кіно воно знімається. Просто це не ті масштаби, які були до повномасштабного вторгнення. Ну, а якщо з конкретного, от я, наприклад, все, що я чув, що знімається під час війни, це, напевно, цей фільм «Буча», який вже десь там має бути до кінця року знятий. А що ще, якщо не ну, звісно, я зараз не скажу вам точно, що ще там знімається, тому що це кіновиробництво, ну, воно, це ж такий етап, там може готувати сценарій, наприклад, да? Але робота над фільмом іде, може там вже готуватися сама зйомка. Тут складно сказати, я не володію зараз такою інформацією, що прямо знімається. Тут ще яка причина, не було оголошено жодного конкурсу Держкіно за ці роки. Відповідно, не було фінансування. Тому всі знімали за кошти, які були виділені ще до 22-го року. Відповідно, це на залишки вони могли лише дознімати щось, почати свої проекти. Нових проєктів не розпочинали. Там трішки УКФ фінансувало, але ну, в основному це документальні фільми. От документалка знімається. Ну, бо там бюджети не ті навіть. Так, так, там бюджети менші, ну, і це можна знімати. А ігрові фільми, от лише цього року має бути виділене якесь фінансування. І то там ще свої складності, ну, всі чекають, коли це буде оголошено. Якщо буде конкурс оголошено, відповідно, якась частина фільмів вже отримає фінансування, і зйомки почнуться, ну, не раніше, ніж наступного року. Ну, відповідно, тому зараз фільми вийдуть, якщо ще фільми пізніше, вийдуть, так, років через 3. То все-таки, мінімум, на твою думку, це такі реалії часу, чи це недооцінка владою цієї сфери? Тому що гроші в медіа вкладаються, мається на увазі не в медіа, а в медіа в тому числі, але я маю на увазі якусь в хорошому розумінні цього слова пропаганду. Ну, це в сукупності, звісно, в сукупності. Ну, кошти на якісь там державні телеканали, вони ж є, правда. Коштів на кіно немає. З іншого боку, ми там пам'ятаємо там скандал з тими комедійними серіалами, які мали зніматися. Вже під час війни. Так, да, так. Да. І з-за цього в людей така оскомина, там, ну, для чого таке робити. Ну, і дійсно, ну, більшість кіношників не розуміє, для чого таке. Кіно потрібно знімати, але ж потрібно, ну, щоб була якась відповідність, щоб було розуміння того, що потрібно нам знімати. Да, бо ми поки що, ми навіть не спроможні на відповідь нашим ворогам. Якщо вони фільм про Бучу вже зняли давно, то ми ще не зняли. Ще не зняли, але ще не випустили. Да, тому, ну, тут, що потрібно знімати? От на твою думку, що, які художні, давай сконцентруємося на художніх фільмах, які художні фільми на тему, чи там про, ну, напрямок, жанр, що зараз варто Україні знімати в першу чергу? І для кого? Для українців чи для іноземців? Бачиш, це дуже непросте питання, тому що те, що варто знімати, його може не дивитися глядач. Ну, ми розуміємо, да, як пацієнт приходить в кабінет лікаря, і лікар йому там прописує якісь ліки, і пацієнт не хоче їх вживати, бо вони неприємні, чи там лікування не дуже хороше. Саме тим, але лікар розуміє, що це потрібно. Ліки зі смаком полуниці, наприклад. Так, так. Але, ну, так, але тоді там дуже багато полуниці, мало ліків.
дуже складно. Ну, в нас в Україні зазвичай люди більшості дивляться комедії, і комедія окупається швидко. Ну, бо кіно воно має заробляти. Ну, так, моєму скажене весілля, це ж є найкасовіший фільм, так? Ну, зараз вже, може, хтось перебив, але так, один з найкасовіших фільмів. Там в Дзідзо були фільми теж. Вони не вимагають високих бюджетів, і вони там легко дивляться на один раз і збирають дуже добре касу. Фільми якісь складніші, да, одні з найскладніших – це історичні фільми. Тому що, ну, туди треба багато коштів. А в нас, щоб ви розуміли, в Україні максимальні бюджети – це в районі 2 мільйонів доларів. Це максимальні бюджети, там, ну, плюс-мінус. Так? Це для фільму невеликий бюджет. Ну, в голівудському фільмі, щоб ви розуміли, там, якщо 100 мільйонів, то це такий. Ну, такий вже середнячок починається. Там за 50, ну це хтось, може, студенти якісь знімають. Ми говоримо про мільйони, так? А в нас 2 мільйони – це вау, і всі кажуть, ух, як дорого, як багато. Ні, це не багато, це дуже мало. Ну, нереально зняти історичний фільм. Да? Це, на нього треба виготовити всі декорації, костюми. В нас так і відбувається, що дуже часто костюми, вони кочують з фільму в фільми, там трошки модифікуються, чи там декорації ті самі. Тому що не кожен може собі дозволити це виготовляти. Та ніхто не може дозволити собі побудувати там якусь фортецю, яка йому потрібна. Так, тому можуть знімати в існуючих, а там вже будуть кіноляпи, бо от будуть невідповідності якісь. І, ну, там буде Хортиця в нас присутня у всіх фільмах, наприклад, чи там Білгород-Дністровський замок. Чи і хотить, це, так, так, тому, скажімо, ну, тобто, тут є свої моменти. Ну, як на мене, звісно, потрібно знімати історичне кіно для того, щоб виховувати покоління, для того, щоб доносити нам правду про ту історію. Тому що ми бачимо, що ця війна, вона побудована на історичних фактах. Всі озираються в минуле. Наші вороги будують свою концепцію на минулому і проєктують її на теперішнє. Ми ж це ж добре бачимо, розуміємо. Так, вони хочуть асоціювати себе там з одними, а нас асоціюють з іншими. І нам потрібно відкривати історичну правду на багато речей, тому що, ну, дійсно, історія настільки стала міфологізована, що, ну, треба ці всі, це все зайве прибирати і виходити на те, яке воно дійсно є. У нас, наприклад, дуже хороший запит на історичні телеканали в YouTube. Так, особисто дивлюся, їх багато, я бачу, як вони ростуть в кількості підписників, переглядів. Хвилинка реклами. Порекомендую три YouTube-канали на історичну тематику, які ти особисто дивишся і та, які без, тобі подобаються. Без проблем, я скажу, що я дивлюся. Я дивлюся «Історія без міфів», телеканал, мені подобається телеканал «ВОЗ», там W-A-S. У них дуже цікава подача. Я дивлюсь Аким Галімов «Реальна історія». «Реальна історія». І ще також дивлюсь «Історія для дорослих». От це те, що я дивлюсь. Ну, є ще ряд, там, можливо, менших. Там «Історія на картах» є дрібніші. Там, можливо, вони не такі круті, але, ну, теж хороші телеканали. І, ну, я вважаю, що дуже хороший контент вони видають. Чого більше не вистачає українському кіно? Грошей, людей, не знаю, техніки, розуміння, професійного рівня? В нас чудовий професійний рівень, тому що подивитися навіть на саму картинку, да, як ми кажемо, те, що на екрані картинка, подивитися, як воно виглядає, то українське кіно виглядає круто. Дійсно круто. Звісно, брак фінансів є. Ну, такі гроші, за які знімається кіно, цього недостатньо, щоб зняти хороше, якісне кіно. Інша сторона – це брак кінотеатрів, брак екранів, де можна показувати це кіно. Тому що кіно, воно повинно ж заробляти. Якщо порахувати кількість екранів, зараз мінус окуповані території, їх ще менше стало, так, то якби бюджет фільму, ну, щоб ми розуміли, квиток, як ділиться квиток? Да, 100% беремо ціна на квиток, там людина платить 150 гривень. Половина йде кінотеатру. Ну, тому що у них структура обслуговувати половина, йде якби виробникам кіно. З цієї половини виробники кіно платять ще дистриб'юторам, які допомагають їм розповсюджувати. І з того всього, а туди все закладено вже, і продюсерські, і режисерські, і все, ну, там залежить від договорів. Тобто в реальності кіновиробник отримує невеликий відсоток, 20-25% від квиточка.
Тобто фільм вклали декілька мільйонів доларів, а 150 гривень хтось жметься заплатити кіновиробника. Власне, свіжа... А, я скачаю десь там, подивлюся на піратському сайті. Свіжа історія з фільмом «Я і Фелікс». Та? От він же ж, по-моєму, скільки він був в прокаті? Тиждень? Чи навіть менше? Ну, зазвичай десь тиждень. Та, я от захопив буквально, захотів подивитися його в останні дні, і виявляється, сеанс був тільки в 10:40 в одному кінотеатрі в Луцьку. Так, це теж складно, ну, зрозуміло, що дистриб'ютори, вони, ну, є така, можливо, там, гласна-негласна домовленість, що коли виробник фільмів домовляється з дистриб'ютором, то дистриб'ютор пропонує український фільм в кінотеатрах в пакеті з іншими фільмами. Ага. Ну, тобто, хочете подивитися там «Месники» на нові, значить, ви мусите ще український фільм поставити в прокаті. І це добре, це стимулює, бо, знову ж таки, кінотеатри часто кажуть, та, ну, ми не хочемо цей фільм, на нього ніхто не ходить. А як на нього будуть ходити, якщо його немає? Його не та, глядач каже, а чого його немає? Ну, і тут дуже багато є таких моментів. Тому воно є, але самих по собі фізично екранів не вистачає. Для того, щоб фільми купити, їх недостатньо, їх треба вдвічі збільшити. Напевно, ну, виправ мене, якщо я не правий, але, напевно, коректніше казати не екранів, а людей, які йдуть, якщо люди підуть. Ні, якщо будуть екрани, то люди підуть, а як немає екрану, не піде. Так, от приклад, «Я і Фелікс», екрани є в Луцьку, сам сказав, що вистачає кінотеатрів, а люди не йдуть. Ну, там вже інші проблеми. Ну, але якби не було екрану, то всі проблеми можемо анулювати зразу. А, тоді, ну, не треба плані, нам там маркетинг, не треба абсолютно нічого. Да, те, що якщо там на фільм не йдуть, можливо, буде там провал маркетинговій стратегії виробників фільму, може фільм неякісний, там, може ще щось. Тобто є причини. Але коли є екран і коли фільм виходить там, то це є шанс, що люди туди підуть. У нас на Волині де є кінотеатри? В Луцьку? В Ковелі. Та, не знаю, там в Володимирі, можливо, невеличкі якісь. Ну, це ми працюємо поки що з Луцьком. Три кінотеатри, які маємо, і то, це ж невелика кількість екранів насправді. Ну, насправді так. Невелика кількість. Коли якесь топове кіно, то ти квиток не можеш купити. Угу. І то в всіх кінотеатрах шукаєш, щоб знайти місце. Тому в нас теж, ну, якби недостатньо. А якщо по області зробити менші кінотеатри, там на 2-3 екрана, хоча б в більших містах, то думаю, щоб глядачу було б добре. Ну, з Ковеля ніхто не поїде в Луцьк в кіно, наприклад. Да? Вони підуть в свій кінотеатр. Але якщо там нема кінотеатру, там в Новолинську, наприклад, то навряд чи теж в Луцьку. Ну, принаймні, точно менше доїде людей, так, ніж якби. А якби був кінотеатр, то все одно туди б ходив. Порадь або з нових, або з неочевидних, та не з таких, що були на всім на слуху. Серіал, фільм, документальний фільм. Знаєте, я навіть недавно знайшов в Фейсбуці група, яка називається «Порадьте фільм». Угу. Постійно якась виникає така у людей потреба. От порадь, будь ласка. Як хто любить, я люблю історичне кіно, я люблю трилери, якісь, якщо з детективом замішані. Часом люблю такі якісь прості бойовики, але щоб не прості. Були, щоб цікаві були там, типу Джона Віка, тому подібно. Mm-hmm. З того, що дивився по серіалах, «Сьогун», ще одна серія, чекаю вихід її. Mm-hmm. Це йде історичний серіал, ну, дуже, дуже хороший, дуже якісний. Японія, Європа, оці якраз, ну, конфлікт культур. Серіал «Справжній детектив» мені подобається дуже. Я передивився ще раз перший сезон. Всі сезони чи саме перший? Ну, перший найкрутіший мені. Все ж таки перший найкрутіший. А перед тим я дивився останній сезон фільму «Фарго». Теж серіал «Фарго». Угу. Там всі сезони крутячі. Мені всі подобаються. Всіх унікальна історія, свій стиль такий особливий. Там же ще є українська музика в деяких сезонах. Так? Да. Цього не знав. Да. Розкажи про це більше, це яка, що за музика, в якому сезоні, щоб наші глядачі теж... Здається, «Даха Браха» там саундтрек є. Який сезон, не згадаю, там їх, mm-hmm. здається, 5 сезонів вже, то точно не згадаю, якийсь там другий чи третій сезон, там є ця музика. Але дуже, дуже цікавий серіал. А з документалок? З документалок... Що ж я дивився? Я насправді багато всього дивлюся, і часом все перемішується, щось вже забуваю.
Документальні фільми, мабуть, останнім часом я не дивився так, щоб фільм сісти подивитися. В основному якісь там передачі йдуть, такі щось коротше, телевізійний формат. Знаю, от відразу прорекламую, виходить в кінотеатрах фільм Любомира Левицького «Рекрут». Це про третю штурму, якраз про рекрутинг. Документальний фільм. Любомир круто знімає. А, до речі, його фільм я теж дивився, документальний, так, коли він приїжджав. Назву я не згадаю. Любомир, вибач, я забув. Але він є в YouTube в відкритому доступі, цей фільм. Ми потім фільм напишемо. Теж про війну. Ну, Любомир, він знімає ігрове кіно. Він взагалі він любить хорори знімати, такі молодіжні. Це ж він режисер фільму «Штольня». Так, і коли почалася повномасштабне вторгнення, він з Америки повернувся сюди, бо в нього там були декілька проєктів, він тут почав займати документальним кіно. От його перша робота була, це історія про те, ми бачили ці відео в Телеграмі, як наші військові дроном вивели цивільних поранених. Там чоловіка поранили, жінку вони вивели до наших бійців, бо дуже близько були там вороги, і тоді вони надали там чоловіку допомогу. От про це зняли документальні фільми. Там є дуже багато зйомки. Це саме той, ти кажеш, да? Так, Це саме той фільм, він в YouTube в відкритому доступі є. Дуже, дуже цікаво. Це я його рекомендую, можете глянути. Прийнято всіх питати про творчі плани. Знаю, що в кожного з нас, напевно, є якісь ідеї, чи взагалі там, не знаю, можна сказати, мрії. Що б хотів зняти, і що б хотів, і, може, що планує зняти режисер Сергій Шараєвський? Ну, планую завершити те, що я знімаю, вже дуже давно, вже всім набридло, хочеться вже побачити. Звісно, як завершимо, мені подобаються зйомки ігрового кіно, і я тренуюся знімати ігрове кіно на рекламі. Зокрема, на соціальній рекламі, то хотів би в цьому теж практикуватись. Чим добра соціальна реклама, ти мусиш коротку ідею викласти дуже динамічно і так, щоб людина зацікавить, так, щоб вона щось зрозуміла. Да, і там обов'язково є маленький сюжет, повністю драматургія є. Скажімо, розтягнути набагато буде легше, ніж звузити, зробити таку квінтесенцію цього всього. Тому мені подобається знімати соціальну рекламу, готовий далі працювати в цьому. Хотілося б зняти, повернутися до тих проєктів, які були. В мене є розробка документального фільму про з'їзд луцьких монархів. Хотілося б зняти документальний фільм. І, звісно, 5 років буде річниця. Так, і знову ми запізнимося і будемо знімати після того фільм. І хотілося б повернутися до того проєкту, який ми почали, щоб зняти художній фільм також на цю тему. Який ми почали з Одеської кіностудії. Так. Також ми трішки вели переговори стосовно зйомок фільму про Колківську республіку. Річниця пройшла, і як завжди нічого не з'явилося. Там єдине, це ми зняли такий чотирьохсерійний серіал для Суспільного, там «Українське підпілля». Да, і там одна серія була якраз по Колківську республіку. Я думаю, що цю історію можна було б класти в основу ігрового фільму. Це досі дуже мало цікаво. Хто знає, попри те, що мало було хто в нас знає, а це дуже крута тема. Тому можна було б це знімати, і хотілося б це знімати. Ще раз, є сценарій вже? Скажімо так, є над цим вже працювали, є ідеї вже розроблені, ідеї були, але далі не пішло, тому що треба фінансування. Знову ж таки, все вперлося, почалася війна, і в нас зірвались проекти. Ми в 22-му році з Одеської кіностудії мали відзняти цей тизер, ролик про з'їзд монархів, і мали зняти також сімейну кінокомедію в Луцьку. Вже теж йшла підготовка до зйомок. Теж є сценарій. Вже сценарій є, там вже все знімай. Є, вже кастинг актори, навіть був. Вже був кастинг, вже ми хотіли це відзняти і далі зайнятися там на початок літа, організувати зйомку цієї комедії. Але події, які відбулися, вони все перебили і все це ми поки що відклали, проекти заморозили. А можна таке питання, якщо на нього існує, в принципі, відповідь, я вже не кажу про те, чи можна її озвучувати, бюджети
Ну, про які цифри йде мова? Може, хтось зараз почує з наших глядачів, скаже, давайте скинемося. Ну, зараз, на той момент скажу, зараз вже трішки ціни змінились, долар підскочив. От я чому і питаю. На той момент ми хотіли в кінокомедії, ну, в районі 10 мільйонів гривень. Так, да, да, невеликий бюджет. Це повноцінний це, і, по суті, ігровий да, художній да, фільм? Це мало бути там умовно в одній локації, в основному навколо будинку все крутитися там, і плюс трішки там місто. Але прямо події в Луцьку, так, і але події в Луцьку. Був, так, мав так. бути Луцька на якесь там умовне місто. І хотіли так. задіяти наше місцеве фінансування угу. до цього, тому що це невелика інвестиція, 10 мільйонів. Наше місцеве інвестування і його тут якби якнайкраще презентувати. І цим самим зробити такий якби пілотний варіант для інших місцевостей, що ну, можна за місцеві гроші зняти фільм, пропіарити свою місцевість дуже класно, що її скрізь знають. І, ну, і при тому касу зібрати. Тому що комедія, знову ж таки, як ти сказав. Так, вона невеликий бюджет, вона заробляє добре, люди йдуть дивитися, тому... Стало ще цікавіше, хто мав зніматися, як називатися мав фільм, можна якийсь зараз, сюжет? Нічого не стоїть. Чесно кажучи, я вже всі деталі не пам'ятаю навіть, бо ну, декілька проєктів, вже там все змішується. Я зараз не згадаю, хто там мав, ну кастинги це ж попередні були, це лише якби попробували людей, да, лише затвердження на ролі не було. Сценарій я читав вже, його мали лише переправити вже під реалії Луцька. Це сценарій, то я знаю, про що, не скажу про що. Да, але історія цікава, весела, там історія багатодітної сім'ї, ну, думаю, було б дуже прикольно. І в наш час? Так, да, в наш час, так, так, так. Ну, раз кажеш, не скажу, з пригодами там з усім, так. Да. Є шанс, що фільм рано чи пізно побачить, так? Ми надіємося, що є шанс фільм, так. Добре. Це таки до теми грошей, а фільм про з'їзд луцьких, луцький з'їзд монархів у Луцьку, і скільки би коштував? Ну, фільм не прораховувався, ще сам фільм. Хотіли, але явно більше, ніж 10 мільйонів. Ні, ну звісно, там би були набагато більші суми, тому що це історичне кіно, потрібно було б багато грошей. Ну, я казав, якщо Довбуш, там, 2 мільйона доларів приблизно, там, ну, може і більше навіть, то думаю, що десь про такі цифри мали б ми говорити. Просто хотіли зняти, якби, спочатку пілотний ролик якийсь, щоб людям продемонструвати, що це може бути круто, що це може бути цікаво, і це допомогло би теж для збору коштів і всього іншого. Тому там мало бути дуже круто. Навіть скажу по секрету, що розглядався навіть Баклан на роль. Станіслава. Кого? Так. Папа. Ух ти. Папа Римського, да. Да. Круто. Ну, але так, ну, не, на той момент я не знаю, чи там доведені були переговори до кінця, тому що у нас обірвалися. Ми вже виходили на те, що вже треба було планувати зйомку. Там нас перенеслося декілька дат, бо щоб всіх зібрати вже от на один день, і якраз мали вже от домовленості там всіма. Вибач, уточню, це ти говориш про зйомку тизера цього? Тизера, так. Тобто так, навіть тизері, не про фільм. Так, це поки що тизер мав бути, але там оператор, наприклад, мав бути той, який знімав, пам'ятаєш, на День Незалежності ця історія з дівчинкою, такий відеоролик був, це він знімав. Той, що знімав так, так. Онлайн і зразу. Так, то це мав бути, тому мало бути дуже круто. Я познайомився з класними людьми, там, з цікавими, і ми навіть розглядали там, з художником по костюмах, він казав, що дай мені людину свою місцеву в помічники, і я його навчу, і в тебе буде свій спеціаліст. Тут. І ми так і говорили, щоб на цьому, ну, в цьому проєкті задіяти максимально наших місцевих, щоб нам підучити трішки ну, своїх спеціалістів, щоб ми могли потім, коли приходить якесь інше кіно, щоб ми зразу компетентних людей могли забезпечувати. Це їм здешевше, їм не треба везти здалеку, селити в готелях, там, харчувати кучу людей. Да? Ми зразу на місці можемо мати своїх людей. З іншої сторони, це нам добре, нас на місці люди заробляють. Ну, це ж люди зарплати отримують, кафе, ресторани будуть мати гроші, тому що всі ж харчуються тут, готелі будуть мати гроші, і це піде потім через податки в бюджет, бо тут треба буде поселити відразу там 30-50 людей. Десь там якісь оренди, кава, то там взагалі мільйонерами стане, бо тому що всі будуть бігати пити каву поруч. Можемо сподіватися, що ну, маємо 29-й рік, та, річниця.
з'їзду. Можемо сподіватися, що до того часу, ну тут я розумію, що загадувати дуже складно, але складно. Дуже складно загадувати. Тобто зараз, по суті, не знаю, поки війна, навряд чи це такі великі бюджети хтось виділить на. Ну і пріоритети інші теж. Навряд чи. Простіше зняти документальне кіно. І чому добре зняти документальне кіно? Тому що воно може бути вже хорошим поштовхом до наступного кроку. Бо вже ми, якщо ми знімемо, наприклад, документальне кіно про з'їзд монархів, да, то ми цим чином ми вже опрацюємо тему. Вже буде набагато легше там створити сценарій, набагато легше побачити щось, з чим маємо справу, зрозуміти історію навіть саму, яка в основі. Тому ми дуже хотіли би зняти цей фільм. І ну, там, на такий фільм там, треба там, 2-3 мільйона гривень, наприклад. 2-3 мільйона гривень, да, і буде фільм про з'їзд луцьких монархів. Ну, скажімо так, може бути фільм про з'їзд луцьких монархів, оскільки у нас нема 2-3 мільйонів гривень, тому це складніше. Але, да, це реально. Реально. Якщо якийсь хороший кінолюбитель, який має з собою 2-3 мільйона зайвих гривень, чує зараз нас, то... Ну, то ми запрошуємо до участі в нашому кіно. Навіть можемо роль. Час ще маємо. Та. Час маємо. І роль тут. Да, запросто, да. Добре, давайте ми на цьому не так оптимістичному, як конструктивному моменті закінчимо розмову. Сергій, дуже дякую за розмову, було цікаво. Нагадаю, що у нас сьогодні в студії був Сергій Шараєвський, режисер, голова громадської організації «Волинська кінокомісія», голова продакшн-студії «Правда Про». Дякую за розмову і дякую. До нових зустрічей в ефірі.